Добрий день, любі діти! Тема нашого уроку – Франческо Петрарка, сонети номер 61-132, історія кохання в сонетах Петрарки, образ ліричного героя та героїні, утілення гуманістичних ідеалів у поезії митця. Палко закоханий в античність, Франческо Петрарко змінив своє ім'я на Петрарка, бо воно більше нагадувало давньоримське. Під цим іменем засновник гуманістичної культури епохи Відродження Франческо Петрарка увійшов до історії літератури. Петрарка народився в італійському містечку Ареццо. За кілька років родина перебралась у Пізу, а потім Авіньйон – невеличке місто на півдні Франції. Тут Франческо здобув початкову освіту. За бажанням батька, після 4 років занять із приватним учителем, зібний юнак вступив до юридичної школи Монпельє, а потім вирушив вивчати право до Болонського університету. Проте юристом він не став. Набагато більше Франческо вабила література. Уже в студентські роки він виявив схильність до написання віршів. Тому, коли помер його батько, 22-річний Петрарка залишив університет і повернувся до Авіньйона. Щоб мати кошти для існування, Франческо прийняв духовний сан. Проте справжнім церковником він так і не став. У 1330 році Петрарка вступив на службу до кардинала Джованні Колонна, з братом якого він навчався в університеті. Тут Франческо почувався вільно. У своїх творах він згадує кардинала як друга й близьку людину. Служба дала Петрарці змогу придбати невеликий маєток у Ваклюзі. Там він почав писати 2 твори латиною – епічну поему під назвою «Африка» та книгу про знаменитих людей – історико-біографічний твір про видатних людей античності. Тоді ж він почав писати вірші італійською мовою та листи латиною. Літературна діяльність, наукові заняття, далекі подорожі та зв'язки з папським двором уславили Петрарку. За право нагородити його титулом найкращого поета змагалися Рим, Париж і Неаполь. Він обрав Рим. І 8 квітня 1341 року за рішенням Римського сенату його за давньоримським звичаєм було увінчено лавровим вінком на Капітолійському пагорбі в присутності багатьох римлян. Старість Петрарка зустрів всесвітньо відомим поетом. Дім в Ареццо, де він народився, став місцем паломництва захоплених шанувальників ще за його життя. Помер Петрарка за роботою. 19 липня 1374 року його знайшли за письмовим столом. У руці він тримав перо, а голова його лежала на сторінках тому Вергілія. Літературна спадщина Петрарки величезна. Серед творів Петрарки – трактати, поеми, сонети, канцони, секстини, балади, мадригали. Твори Петрарка розділяють на 2 частини – латиномовні та італійську поезію. Головна перлина італомовної спадщини Петрарки – збірка сонетів «Канцон'єре» – книга пісень. Роботу над нею Петрарка розпочав ще у 330 роки, а закінчив незадовго до смерті. «Канцон'єре» – поетична історія нероздільного кохання Петрарки до Лаури, його лірична сповідь. Коли Петрарку було 23 роки, він зустрів у церкві жінку, яку закохався на все життя, оспівав у поезіях під іменем Лаури. Ми знаємо про Лауру мало. За свідченням самого поета, він зустрів її в Авіньйонській церкві в Страсну П'ятницю і покохав із першого погляду. Лаура померла молодою під час епідемії чуми, проте Петрарка залишився вірним її пам'яті
до кінця своїх днів. Книга пісень складається з двох частин – на життя Мадонни Лаури і на смерть Мадонни Лаури. Уже в першому вступному сонеті розкрито головну тему книги пісень. Це чиста, висока, поривчаста, проте несмілива і нерозділена любов. Тут поет висловлює надію на те, що його сповідь зустріне розуміння, співчуття читачів. Укладаючи свою книгу, Петрарка намагався дотримуватися хронології життєвих подій. Проте ні в першій, ні в другій частині книги з образом Лаури та з коханням до неї не відбувається особливих змін. Поет розповідає про своє нерозділене почуття, а сама Лаура, не менш реальна, кохана й прекрасна, в розділі «На смерть Донни Лаури», ніж у поезія, написаних за її життя. Після смерті Лаури у серці поета оселився глибокий сум. Журбою стали довгі дні мої, та він внутрішнім зором наче бачить Лауру, краса якої не тьмяніє з роками. Ти дивишся на мене з темноти. Образ Лаури отримує життя через призму сприйняття поета. Реалістичний рис героїні збірки надає не тільки опис деталей зовнішності, зелений колір сукні, золотаве волосся, красива рука. Читач сприймає її такою, якою її бачить закоханий Петрарка. У своїх сонетах Петрарка звеличує жіночу душу, показує її шляхетний вплив на людську особистість. Хоча у віршах наявні елементи ідеалізації героїні, та вона залишається реальною жінкою, яка викликає у поета безмежне захоплення. Новаторський характер сонетів Петрарка в тому, що об'єктом його поклоніння та провідною зорею в житті поета стала не Мадонна, як було прийнято у його сучасників, а Лаура – земна, звичайна жінка. І мову для її оспівування поет обрав живу, народну італійську, а не церковну латину. У книзі пісень Петрарка створив безсмертний образ коханої. Та на її сторінках постає ще один образ – ліричний герой, від імені якого ведеться розповідь. Саме йому належить центральне місце в збірці, бо його думки і почуття розкриваються тут перед читачем, викликаючи захоплення та співпереживання. Ліричний герой – образ, що виникає в уяві читача під враженням висловлених у творі почуттів, переживань, роздумів. Сонет – канонічна форма вірша і двох трирядкових строк. Тематика сонетів могла бути різною – любовна, філософська, пейзажна, навіть політична. Передусім у сонетах зображено внутрішній світ людини – почуття ліричного героя. Сонети Петрарки – це сонети роздуми. Щоб не оспівував поет, його твір завжди закінчується висновком чи філософським узагальненням. Сонет 61. Благословенні будьте день і рік, і ми, і місяць, і місця урочі, де постеріг я ті сяйливі очі, що зав'язали світ мені навік. Благословен вогонь, що серце пік, солодкий біль спечаленої ночі, і лука мора, що без оболочі пускав у мене стріл ясний потік. Благословенні будьте серця рани і вимовлене пошепки ім'я моєї Донни, ніжне і кохане. І ті сторінки, де про неї я писав, створивши славу, що не в'яне, і ти, неподільна радосте моя. У 61-му сонеті поет описує почуття, які він пережив, коли вперше побачив свою коханку. Він благословляє цей день, час,
рік, бо саме тоді полюбив прекрасну Лауру, дізнався, що таке любов. Тож він благословляє власні вірші, бо вони дають йому змогу висловити в них свої почуття. Основна думка сонета – радість та благословення кохання. Разом із тим кохання – це не тільки неподільна радість, а й солодкий біль, серця рани. Проте ліричний герой приймає це, не відмовляється від кохання. Сонет 132. Як не любов, то що це бути може? А як любов, то що таке вона? Добро? Та ж в ній скорбота нищівна. Зло? Але ж муки ці солодкі, Боже, горіти хочу, бідкатись не гоже. Не хочу, то даремна скарг луна. Живлюще смерти, тихо ненавісна, то твій тягар здолати допоможе. Чужічі власні долі я служу, неначе в просторі морську без краю, що в ній хисткому рушив без керма. Про мудрість тут і думати дарма. Чого я хочу, сам уже не знаю. Палаю стужу, спеку, бездрижу. Цей сонет Петрарки – це переживання людини, охопленої палким почуттям. Рядки поезії розкривають перед нами картину страждань ліричного героя, який згорає від кохання. У першій строфі сонета поет ставить вічне запитання. Що таке любов? Добро чи зло? Якщо добро, то чому ні? Скорбота нищівна? Якщо зло, чому такі солодкі її муки? В другій строфі поет ставить запитання до себе. Якщо він хоче горіти в полум'ї почуття, то не личить жалітися, бідкатись не гоже. Якщо ж ні, то даремно скаржити. Він звертається до жорстокої любові оксиморонами, живлюща смерти, тихо ненавісна, ставлячи риторичне запитання, хто допоможе здолати її тягар? У третій строфі поет ставить собі запитання про те, чия воля володарює над ним, чужа чи власна. У безмежному морі власних почуттів він почувається, мов хисткий човен без керма. Не допоможе впоратися з почуттями і мудрістю. На те вони почуття. Ліричний герой сам уже не знає, чого прагне. Солодкі муки любові змушують його палати в холод та тремтіти в спеку. Та чи хоче він насправді позбутися свого почуття, болючого, проте прекрасного? Запитання риторичне. Але й дотепер любов Франческо Петрарки до Лаури залишається еталоном кохання. Отже, Петрарка оспівав найпрекрасніше почуття людини – кохання. І я вам бажаю знайти в житті справжнє взаємне кохання. Дякую за увагу.